Жахливе вбивство на Волині. Дитина ще живою була поміщена в поліетилановий пакет і закопана. Злочин, який не може зрозуміти ніхто. Спокійна, рівноважена дівчина, яких із певних ознак і агресії, чи якоїсь неадекватної поведінки під час проходження служби в неї не було. Як осуд рідних та післяродова депресія стають причиною дітовбивства. Відторгнення відразу, небажання ні торкатися, ні мати нічого спільного з цією дитиною. Сьогодні у секретних матеріалах вбивчі обійми найріднішої. Як на зміну материнській любові приходить справжнє божевілля? Впевнений, що ви шоковані побаченим. Повідомлення, коли рідну дитину вбиває власна матір, виводять з рівноваги навіть запеклих циніків. І таких випадків в Україні щороку стається щонайменше кілька. Ми тільки те чуємо. Матір задушила немовля, матір викинула дитину на смітник. І історія, про яку ми розповімо вам зараз, не виняток. Вона лише підтверджує сумну дійсність. Материнський інстинкт спрацьовує не завжди. На Хмельниччині 23-річна дівчина холоднокровно задушила власне новонароджене немовля. Тіло дитини не поховала, а замотала в пакет та засунула за диван. За диваном знайшли дитину. Представляєте, задушену дитину засунула на дивану. Свою вагітність мама вбивця до останнього приховувала і від чоловіка, і від родичів. Коли наступили перейми, вирішила народжувати самотужки вдома. І навіть після того, як її знайшли в закривавленій кімнаті, усе заперечувала до останнього. Сусіди досі не можуть оговтатися від скоєного. Нормальний чоловік, нормальна жінка. Я нічого взагалі про них погано не можу сказати. Закривавлені пелюшки та перерізане горло. Замість любові та ласки у рівному новонароджене немовля отримало від матері кілька ударів ножем. Кажу, синочок, не оставляй, дивися, я буду дивитися. На секунду десь остався вона за ножа і перерізала горло дитини. Миленьке, гарненьке дитятко, Ваня потім прийшов, каже, я. І подивіться, як вона на мене похожа. А ось в Одеській області вчинок гори мами шокував усю країну. Там породілля закопала свою дитину живою. Отрізала пуповину дитині. Так. І замотала в пельотку, потім в пакет і пішла закопала. Дитина ще була жива, коли ви були закопували? Так. Ще була жива? Жива. Правоохоронцям свій вчинок дітовбивця пояснило просто і без прикрас. Не хотіла я цю дитину, вони затапили і я наділа пакет. А на Волині жінка народила дитину та разом зі спільницею приховала злочин, прикопавши немовля на городі. Трагедія сталася у невеличкому прикордонному містечку Устилуг. Аби з'ясувати обставини звірячого вбивства немовляти, ми вирушаємо на місце злочину. Добрий день. Скажіть нам, а де живе та дівчина, яка там дитину була вбила? Ну, закопали немовля. А то вона там далі. Ми тривали тітки спитатися, вона добре знає її, бо я не міг. Цього тітку? Так. В Устилузі проживає трохи більше 2000 населення. Фактично, це велике село. Про трагедію там без сумніву знає кожен. Але більшість людей, яких ми зустрічаємо, про інцидент говорити відмовляються. Я тут якраз не була в той час, я не можу нічого сказати. Ну, все одно що знаєте. Мене не було вдома тоді. То ми з телебачення робимо той випадок, що дівчата дитину вбили немовля. Я нічого не знаю. Та як не знаєте, поруч живе. Ну, то звідки я знаю. Ну, що тут говорили, скажіть? Я не знаю. Поліцію звертайте, саме не знаю, що. До 200. А я що? До 200. Та зрештою нам показують будинок, у якому живе гори мама. Але попереджають, кілька днів ні породілля, ні її батьки дома не з'являються. Фактично по Устилузі їх не видно. Єдина брама, яка веде на подвір'я, справді зачинена. З господарів ніхто не виходить. Наші намагання поговорити з родичами жінки безуспішні. Ми йдемо на пустир, де все і сталося. Жінка народила дівчину у сільському туалеті, а закопали її буквально під самісіньким порогом у чагарнику поблизу будинку. За попередню інформацію, яку вдалося встановити, дійсно жінка народила живу дитину, завдала їй удару. У дитини була власне діагностована закрита черепно-мозкова травма. І за попередню інформацію, дитина ще живою була поміщена в поліетилановий пакет і закопана. Так, вам не почулося. Швидше за все, своє немовля жінка закопала живим.
Більше того, від початку і до кінця у цій моторошній справі вона мала спільницю – рідну сестру. Тож тепер і відповідальність, запевняють у ДБР, теж ділитимуть одну на двох. У разі доведення вони саме за тою правовою кваліфікацією, про яку я зазначила, тобто умисне вбивство неповнолітньої дитини, жінкам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або навіть довічне позбавлення волі. Слідчі розповідають, про злочин міг ніхто і не дізнатися, якби не одне «але». Після пологів без нормального акушерського супроводу у молодої породіллі розпочалася сильна кровотеча. І вона просто була змушена звернутися до медиків. Лікарі під час первинного огляду встановили, що жінка, ймовірно, недавно народила. За цим фактом було повідомлено правоохоронні органи. На місце події оперативно, за місцем проживання цієї жінки, виїхала слідчо-оперативна група Володимир-Волинського відділу поліції. Проведено було першочергові слідчі дії, зокрема, було знайдено труп дитини. Виявляється, і породілля, і її сестра працювали у Державній прикордонній службі України. Тож ми відправляємося туди, аби дізнатися у їхніх колег, бодай якусь інформацію. Там запевняють, дівчина була лагідної вдачі, а от свою вагітність швидше за все приховувала. Спокійна, рівноважена дівчина, якихось певних ознак, агресії, чи якоїсь неадекватної поведінки під час проходження служби в неї не було. І ознак вагітності також в неї не було, тому що ми всі ходимо в військовій формі, в камуфляжах, можливо, вона це скривала, це можливо. Як співробітники не могли побачити, що дівчина вагітна у містечку, не знають. Мовляв, про це давно було відомо усім. Йшла на роботу і як то рюкзак ззаді має бути, то в неї спереду він був і вона собі так йшла. Ну, вона приховувала? Да, всі знали, що вона вагітна. У мене як то подружка служить разом з нею. Вона каже, що як то догадали, що вона вагітна, бо вона вже бігати не хотіла там, як вони там зарядкою, але ніхто не думав, що такий термін. То що ж підштовхнуло дівчат на такий жахливий злочин, ніхто достеменно не знає. Швидше за все, це тиск і осуд з боку рідних. Адже своє дитя дівчина виношувала, не перебуваючи у шлюбі. Батько дитини мав на неї якийсь там вплив. Другі говорять, що вдома не хотіли дитину і на неї типу давили. Так чи інакше, але психологи б'ють на сполох. Думка про вбивство рідної дитини хоча б раз у житті відвідує кожну четверту жінку. І смерть немовлят – це справді, як правило, осуд та несприйняття рідних, яке накладається на післяродову депресію. В зв'язку з післяпологовою депресією відчуває навпаки відторгнення відразу, небажання ні торкатися, ні мати нічого спільного з цією дитиною, що це наче чужа, не її заважає, шкодить, не дає можливості розвиватись або взагалі обмежує. Ще одна біда – це те, що в країні фактично повністю відсутній фаховий супровід майбутніх мам. Часто вони залишаються із своїми проблемами наодинці. Наша система не адаптована до того, щоб розуміти і підхоплювати ці потенційні небезпеки. Тобто, загалом, превентивна система, тобто на попередження психологічних проблем і труднощів, вона найкраще би працювала. В нас вона не організована нормально. І немає її на рівні соціальних служб, немає її на рівні лікарень. Ми намагалися з'ясувати, скільки ж дітей гине від рук своїх власних батьків. Але в Україні такої статистики, на жаль, ніхто не веде. Відомо лише, що за дослідженнями психіатрів, кожна четверта мама бодай раз у житті замислювалася про вбивство своєї дитини. А три чверті дітей зазнають насильства з боку власних батьків. Давайте змінювати цю статистику, цінувати життя та любити дітей. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.